Музей історії Дніпра відновив свою роботу, і зараз ми дізнаємося, як же у війну він буде працювати. До нашої студії ми запросили директорку музею історії Дніпра Олександру Бірюкову. Пані Олександра, дуже раді бачити вас на нашій студії. І знаємо, що ось саме зараз відбулося відкриття. Можна сказати, що це вже не вперше відкриття, але після такого тривалого часу військового ви знову відкрилися. І хочеться почути від вас, які ж екскурсії очікують на гостей та на містян, так, і що можна побачити, можливо, відновили ви з цікавими пропозиціями. Тож починаємо, і дуже хотілося б про все від вас дізнатися. Доброго дня. Дійсно, музей історії Дніпра з 1 червня відновив свою роботу у звичайному графіку. Ну, настільки звичайному, наскільки це можливо у сучасний час. Ми працюємо з середи по неділю, наш графік з 11 до 18.00. Працюємо відкриті для всіх бажаючих. Але не можна сказати, що музей історії Дніпра не працював попередні 3 місяці. А дійсно, з першого дня війни у нас був чіткий план по вилученню найцінніших експонатів з нашої експозиції. Ми збирали, готували експонати, пакували. Тобто це був також дуже важлива робота, частина робота. Напевно, найважливіша для нас – це збереження нашої історичної спадщини культурної. А з часом ми зрозуміли, що в місті є попит, є соціальний такий запит на проведення екскурсій, на те, щоб ми відкривалися і проводили якісь заходи. І з 1 квітня ми почали приймати вимушених переселенців на екскурсії безкоштовно до нашого музею. Це все відбувалося за відповідним запитом. Ми набирали групи, співпрацювали з благодійними фондами, які забезпечують так допомогу переселенцям. І таким чином ми розпочали поступово свою роботу. Це було складно тоді, звичайно, назвати звичайною роботою, адже це була напіврозібрана експозиція. Але що ми змогли відразу зробити, це ми відновили всі свої технічні можливості. Я знаю, що, ну, я думаю, що всі, хто був, точно скажуть, наш музей дуже сучасний, інтерактивний. І одна з найважливіших наших таких родзинок, да, це, напевно, наші авторські фільми, які дуже цікаві, унікальні, всім подобаються, наші елементи доповненої реальності. Ці всі складові ми змогли відразу відновити і вже розпочати приймати відвідувачів. А пізніше, звичайно, ми не могли пропустити повз таку важливу подію, як Ніч музеїв. 18 травня, з нагоди Міжнародного дня музеїв, якраз цікаво дійсно вийшло, що минулому році, коли музей історії Дніпра вперше відкривав свої двері відвідувачів, він якраз відкривав свої двері 15 травня з нагоди Міжнародного дня музеїв. Тому це така для нас важлива дата була, і ми не змогли просто не пропустили. Не пропустили, звичайно. Ми підготували цілий цикл заходів. Звичайно, це нестандартна ніч музеїв, але ми зробили, напевно, більше, ніж могли. Ми розтягнули цей таку незвичайну акцію на 2 дні, субота, неділя, на вихідні, у партнерстві з координаційним штабом волонтерів Дніпра. Також проводили волонтерський захід, благодійний. І проводили також цікаву таку виставу для відвідувачів. Також дуже багато захоплюючих відгуків, можливо, ми її таки повторимо ще раз. Пізніше ми також вже зрозуміли, що потрібно відкриватися і намагатися працювати у звичайному режимі. Це зараз дуже важливо. Важливо надавати людям можливість відчути себе частинкою нормальному житті, відволікатися, сприймати якусь нову інформацію, особливо для тих людей, які вимушено переїхали до Дніпра. Зараз дуже багато запитів стосовно нашого міста, стосовно історії нашого міста, бо приїжджають люди, і тут зараз дуже багато переселенців. Їм цікаво, яке місто, чим воно дихає, як воно колись жило, скільки було там, що було 100, 200 там, і так далі років тому, що тут на цьому місці. І насправді, і так само, як і дорослі, так і діти хочуть чогось цікавого дізнатися. І, звичайно, це краще робити і дізнаватися від професіоналів, від тих людей, які володіють інформацією. Так, звичайно, я вам скажу навіть, що і багато дніпрян зараз хочуть дізнатися більше про історію.
історію свого міста. А оці застарілі стереотипи, які в нас існують, що це російськомовне місто, яке виникло там за наказом Катерини II. І вони приходять, часто приходять, питають, дійсно це так, що було до Катерина Слава? Чи дійсно там в степу побудувала Катерина II місто? Як було насправді? І це зараз дуже важлива інформація, дуже важливо підіймати оці історичне підґрунтя нашого міста. Що дійсно ми таке традиційне, історичне, корінне, козацькі території. І ця тема зараз дуже важлива, вона актуальна. І з цієї нагоди ми якраз відновили, зробили реекспозицію деяких вітрин в нашому музеї. І ця тема козацьких поселень на території нашого краю, вона стала більш розкрита, більш яскраво розкрита в нашій експозиції нашого музею. Пані Олександра, скажіть, чи відновили ви вже експозиції? І ось ви казали, там пакували, цінності зберігали, щоб не втратити їх, так? А як зараз? Чи вже вони є? Розпакували ви назад? Чи все ж якусь частинку тільки залишили? Чи як? Все ж таки так. Ми деякі експонати ми замінили копіями в експозиції. Це в першу чергу документи дуже важливі, історичні. І деякі експонати замінили іншими експонатами. Але в цілому зараз експозиція виглядає в повному. Концептуально вона така ж, як і була. Вона виглядає практично, як була і запланована при відкритті на минулому році. Тобто різниці там не історик, не музейник, який не вивчав нашу експозицію, не помітить. Вона гарна, інтерактивна, сучасна, все як і було. Угу. Тобто на такий випадок все вже розраховано і зроблено так, як потрібно, так щоб люди дізнавалися якомога більше. І, звичайно ж, за допомогою справжніх фахівців-екскурсоводів. Хто зараз є, чи поїхали люди з міста, чи залишилися, і чи тут можна почути від них інформацію? Так, декілька людей з нашого колективу поїхало, але в цілому взагалі ця ситуація вона настільки акумулювала українців, і в тому числі і нас, що зараз ми настільки, наш колектив він невеликий, але ми настільки згуртовані, ми настільки універсальні. У нас є там деякі там проблеми так технічного характеру. Ми просто навчилися робити все кожен. І вводять екскурсії багато зараз у наші співробітники. Ми також намагаємося запрошувати колег з тих, хто вводить вуличні екскурсії містом, запрошувати до співпраці. Співпрацюємо з туристичним центром Дніпра. Намагаємося акумулюватися і працювати наповно, максимально. Угу. З приводу такого міжнародного дня захисту дітей. Була відкрита така шоколадна екскурсія, так би мовити, так? Там не тільки екскурсія була, можна було скуштувати шоколад і взагалі багато шоколадних виробів побачити. І кажуть, що ця екскурсія вона мала дуже великий запит і вона і далі може продовжуватись, так? Чи буде така солодка ось ця екскурсія надалі, як можна буде долучитися до неї? Дійсно, ми організували цю екскурсію, ми її назвали «Квест-екскурсія з виготовленням солодощів». Ми її підготували з нагоди Міжнародного дня захисту дітей, анонсували, і буквально за 2 дні у нас просто були заповнені вже всі групи. Ми насправді здивувалися. Але насправді зараз є попит, особливо на дитячі заходи, тому що дітей потрібно відволікати, їм потрібно розвиватися. І зараз дуже мало насправді можливостей для цього. Тому люди, які шукають постійно, моніторять, де, яким чином, куди можна зводити дитину, і, звичайно, таких дуже багато. І просто ми зрозуміли, наскільки великий попит, і зараз ми повторюємо цю історію. Це у нас незвичайний квест, він також з історією. Приїхав до нас, до Дніпра, до нашого міста, з Донецького краєзнавчого музею. Зараз у нас працює колишня співробітниця Донецького краєзнавчого музею. Саме це її авторський майстер-клас розписом з шоколадом. Зараз він адаптований до нашої історії. Ми адаптували до історії розвитку шоколадної традиції виготовлення шоколаду міста Дніпра. Зробили такий чудовий квест нашим музеєм. Дітки шукають унікальні інгредієнти унікального авторського рецепту шоколаду, який можна спробувати лише в Дніпрі, лише в нашому місті. Це таке захоплююче. І ми ще також можемо сказати, що не лише діти в захваті. Я якраз хотіла сказати, що будуть в захваті і дорослі, тому що шоколад, мабуть, більшість людей любить.
Це і справді і смачно, і якщо ще можна послухати історію, яка унікальна, яка стосується нашого міста, то взагалі мені здається, що треба продовжувати, звичайно. Так, звичайно, ми будемо розвивати, будуть ще інші ідеї. Взагалі, тема поєднання історичних музейної концепції, історичних традицій з якимись їстівними складовими, вона дуже популярна завжди. І ми плануємо працювати в цьому напрямку. У нас є ідеї розробки такого також квесту з майстер-класом з виготовлення крафтової кави, крафтового сорту кави своїми руками. Також є ідеї також майстер-класу з екскурсією, з квестом про історію солодощів взагалі, не лише шоколаду, а тістечок, які були популярні в нашому місті там 200 років тому, 100 років тому і сьогодні. Також обов'язково з куштуванням, з майстер-класом. Пані Олександра, це ж все буде не просто так, це з підтвердженням документів, так? Тобто вигадки там не буде? Ні, звичайно. Звичайно, все так, як повинно бути в музеї історії Дніпра, звичайно ж, так? Звичайно, звичайно. Всі тексти, всі праці, які всю інформацію, яку ми подаємо людям в наших екскурсіях, на наших квестах, навіть найтаких звичайних, які для маленьких діточок, вони всі готуються науковими співробітниками, кандидатами історичних наук. Просто вже люди, які працюють, співробітники, які працюють з дітками, адаптують цей текст до найрізнішої різної аудиторії. Тому, звичайно, тут все в цьому плані. Тому що деякі екскурсоводи, особливо ті, які працюють окремо і можуть розраховувати на свою аудиторію, подеколи додають якихось легенд, чи там розповідей, чи там десь чуток навіть. То в музеї історії Дніпра, я так розумію, що цього немає, і ви спеціально відходите від таких тем, аби достовірною була інформація, і аби вам довіряли. Звичайно, але насправді легенди, міфи – це також складова частина історії. І ці легенди, звичайно, вони різні, різного характеру можуть бути. Але, в принципі, легенди навіть того Катеринославу, які ходили, там чутки, плітки – це також частина історії цікава. Але це просто окрема тема, це потрібно розділяти. Угу. Пані Олександра, з приводу того графіка, от який ви сказали, вже відновлюється він. Чи багато зараз бажаючих прийти до музею? І які є можливості для людей з інших міст, особливо там, де ведуться активні бойові дії, можливо, ви розробили вже таку участь діток, можливо, в майстер-класах безкоштовну і так далі. Що зараз пропонуєте? Ми працюємо так, приймаємо замовлення на екскурсії. Зараз ми за графіком працюємо. Ми в першу чергу, що ми зробили, це ми обновили, переглянули свою цінову політику. І зараз ми суттєво знизили вартість квитків і зробили безкоштовні сеанси екскурсії. Це у нас стабільно кожного дня робочого 12:00, 14:00 і 16:00. Тобто люди приходять на цей час і безкоштовно слухають. Для усіх абсолютно. Так, для усіх абсолютно. Ну це треба, мабуть, знати. І у вас така інформація є, звичайно ж. Просто треба запам'ятати. Ну і в такий час, якщо хтось зможе вирватися і піти послухати безкоштовно, то, мабуть, і буде попит на саме на такі години, так? Так, звичайно, так і вже є. Ми пропрацювали буквально там не тиждень, але вже люди, ця інформація вже шириться. І вже люди конкретно приходять на 12, 14, 16, у нас збираються групи кожного дня, і будні, і вихідні взагалі у нас дуже багато людей зараз, тому ця інформація шириться. Які екскурсії пропонуєте зараз? Ну, от ті безкоштовні години, вони відрізняються від тих, які за графіком і на платній основі? Ні, насправді вони зараз не відрізняються. Це екскурсія нашою основною експозицією, тої частини експозиції, які ми встигли відкрити для відвідувачів. Окремі заходи, якщо ми проводимо, тематичні, ми анонсуємо окремо. На жаль, в цьому році ми якраз планували розпочати експозицію, створення експозиції на другому поверсі. Але, на жаль, наші плани вже
змінилися, і дійсно ми сподіваємося, що все вийде, і другий поверх експозиція також стане частиною нашого музею. Наш музей, він чим цікавий, що він не є класичним музеєм за побудовою експозиції. Він не побудований за хронологією, він побудований тематично. Кожна зала розкриває якусь тему, історію розвитку нашого міста. Тому, в принципі, ну, ми не втрачаємо якийсь величезний шмат, да, там, який вирваний з контексту, з хронології нашого міста. Наша експозиція є повноцінною сама по собі. Звичайно, ніколи не буває замало, так, і ми плануємо відкрити ще зали, і також... Але на сьогодні все, що було раніше, це все доступно і можна навіть безкоштовно отримати ті пізнання і взагалі ті цікаві історії і те, що зараз є в музеї, і можна брати участь у квестах, і це теж для діток, я думаю, що великий плюс. Тому як і мешканцям нашого міста, так і тим, хто приїздить до нас, це взагалі, так, мабуть, місце за номером там 1-2, так, де, куди треба піти обов'язково і послухати і екскурсію, і екскурсоводів, і подивитися взагалі на ті експонати, які представлені у музеї, у нашому. Я вам дуже дякую, пані Олександро. Наостанок хочеться почути побажання для усіх, для нас, для ваших відвідувачів, звичайно ж, ну і для тих людей, які хотіли би, але ще не дійшли до музею історії Дніпра. Будь ласка. Так. В першу чергу, що я хочу побажати кожному українцю, це вірити в нашу перемогу, звичайно. І що дуже важливо, віддано займатися своєю справою. Не забувати, що у кожного свій фронт. І кожна робота, вклад кожного українця, його внесок, він важливий і є важливим кроком до нашої перемоги. Це важливо, не забувайте віддано працювати, не забувайте також про себе, не забувайте відволікатись від новин, не забувайте пізнавати нову інформацію і приходьте до музею. Дуже дякуємо вам, пані Олександро, що так розповіли з таким натхненням про музей, про те, що зараз відбувається там. І справді дякуємо, що зробили можливість для усіх відвідування безкоштовне. Це дуже добре. І в такий час це настільки важливо для кожного з нас, що ми маємо ось так прийти, щоб справді не думати ні про що, так, щоб відволіктись, щоб отримати інформацію і взагалі насолодитися ось і усім, що там є, так, можливо, екскурсіями, можливо, і квестами, і прийти з діточками також. Тож дякуємо вам. Дякую. І звичайно ж дякуємо вам за увагу. Працюємо для вас і будемо раді бачити вас ще на телеканалі «Відкритий», програма «Фреш». Зустрінемось, до побачення.